Доброго Доброго дня всім. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Так, модератор у нас що? Артур Юліна. Доброго. Добре. Так. Сергій Петрович, ви як Хемінгуей? Так, я тут. Ось так. Добрий день, шановні колеги. Доброго дня, доброго дня. Сергія Петровича я не знав. Вона бачила. Ну що, колеги, то я так думаю, що ми можемо починати. Ми маємо вже почати. Пунктуальність у всіх є висока. І багато вже наших учасників нашого круглого столу долучилися. Того я пропоную починати, а хто ще буде долучатися, я в процесі буду долучати. Не проти ніхто? Стейкхолдери наші шановні є, так? Так, є. Це не всі, але майже всі є. Майже всі є, тому я пропоную, якщо ніхто не проти, то я пропоную починати. Отже, шановні колеги, я дуже вдячний всім, що сьогодні зібралися на нашому круглому столі. Тема нашого круглого стола – обговорення освітньо-професійної програми. Наша освітньо-професійна програма – це інформаційні управляючі системи і технології в економіці, в спеціальності 122 комп'ютерні науки нашої кафедри комп'ютерних та інформаційних технологій і систем Державного податкового університету. Тобто ми сьогодні маємо честь тут мати присутніми людей, які нам створили наш стандарт, один з останніх, так, людей, які нас гуру нашої спеціальності, гуру нашого напрямку, наших дисциплін, які є на нашій ОПП. І ми маємо можливість послухати їх, вони згодилися нам допомогти, підказати, цілеспрямовано направити нас до роботи над нашою ОПП, якою ми хочемо наступному навчальному році виходити на акредитацію. Я буду дуже вдячний всім за конструктив, позитив. І ми, якщо я так відразу хочу, це не підсумок, але я хочу відразу, бо я знаю, що не всі зможуть бути до кінця нашого другого столу, бо люди зайняті. Так, я просив би, що ми на початку нового навчального року ми попросив би ще раз зібратися. То, що ви нам зауваження, які нам кажете, ми максимально постараємося виправити, ми максимально постараємося поставити на місце, зробити так, щоб було добре, та як наші стейкхолдери нам побажають, тому що ще раз ми сьогодні маємо дуже широкий спектр наших стейкхолдерів, починаючи від людей, які створювали наш стандарт, до людей, які використовують, тобто наших добувачів вищої освіти, до наших студентів, магістрів, які на сьогодні навчаються за програмою і які вже закінчили нашу програму. Також ми маємо присутніх людей, які, зокрема, Сергій Петрович, які починали цю програму, запускали цю програму у нас на той момент в інституті, на сьогодні вона залишилася на нашій камері. Після напевної реорганізації відбулися певні події. Я пропоную це такий регламент роботи, я пропоную такі моменти поправки в нашій, ну не поправки, а оптимізації нашої сьогоднішньої роботи. Хотілося б максимально послухати зауваження і поправки людей, які сьогодні присутні на нашому круглому столі. Тому я пропоную, зараз я висвітлю програму, ми розділили питання для обговорення на сьогодні столі, зробити три питання, які максимально регламентують роботу нашого ОПП. Я пропоную не по питаннях, а кожному виступаючому просто висвітлити ті питання, які є висвітлені на нашому столі, свої доповіді. І встановити певний регламент доповіді до 3 хвилин. Ніхто не проти такого вдосконалення процесу? Ніхто. Дякую. Дякую. Тоді я хочу надати вступне слово
нашому декану, нашому виконуючому обов'язки декану, доктору економічних наук, професору Володимиру Вікторовичу Корнієву. Прошу, Володимир. Дякую, Антоніо. Радий вас всіх бачити, вітати. Ваша освітня програма є однією з базових на факультеті. Треба розуміти, це межеві факультети, тому що вже добра слава шириться і про кафедру, і про ці зусильності, і є результатом того, що далі діти в центрі визначаються своїм вибором саме в плані навчання за цією програмою, бачимо системи, бачимо системи. Це ми спостерігали, коли був форум по цифровізації фінансового сектору. Це ми спостерігаємо по тих заявках, які... Василь Васильович, хто, звичайно, про мене забув? Так, про вас не забув. Стосовно тих заяв, які подані з намірами на статі статури, ми думаємо, що Наталі ця ситуація буде розвиватися. З боку факультету ми сприяємо, приділяємо максимальну можливість увагу, повагу і те середовище, яке буде перспективно ставати до України. Я подивився перелік стейкхолдерів, дуже приємно бачити наукового знання, з ким познайомилися. Дуже було цікаво почути вашу конструктивну оцінку, які були побажання. Так що я вам бажаю успіху і сьогодні, і щоб ми восени, як каже наш тарант, ще раз беремося на початку осені, говорити відповідно, що буде, ну, скажем, таке, ну, не прикінцеве, а більше послідах, які будуть більше сьогодні. Бажаю вам успіхи, я вас послухаю, але, звичайно, можливо, не все. Дякую. Дякую. Я вбачаю, я згадав, побачив, що ми всі наші стейкхолдери підізналися. Виробники мікрофону зараз доєднається ще один наш стейкхолдер на нараді. Зараз доєднується якраз. Дякую. Хочу надати слово нашому завідувачу кафедри, який охарактеризує нашу освітню програму. Орфес характеризує, що ми зробили, як ми зробили, як наш підхід до розробки нашої ОТП, кандидата фізмат наук, доценту Філоненко Михайло Миколаївич. Доброго дня, шановні учасники круглого столу. Ми раді вас вітати на кафедрі комп'ютерних та інформаційних технологій систем. І дякуємо вам за те, що ви погодились взяти участь в обговоренні нашої освітньої магістерської програми. Ми її вдосконалили минулого року після того, як було затверджено новий стандарт для другого освітнього рівня магістерського, і в вересні ми його підготували освітню програму, пройшли всі процедури і набрали перших магістрантів, їх нас 22, які навчаються за цією освітньою програмою. На денній формі 22 і на заочній формі у нас теж є здобувачі вищої освіти. При розробці нашого її освітньої програми ми керувалися всіми тими нормативними документами, які повинні бути враховані при створенні освітньої професійної програми, дотримувалися найкращих практик інших університетів українських, консультувалися з різноманітними стейкхолдерами, здобувачами вищої освіти, які вже закінчили попередню освітню програму, і по максимуму намагалися врахувати всі їхні побажання, зауваження, рекомендації. Тому нам буде дуже цікаво послухати ще вашу думку сторонні, бо спілкування, коли ти сам дивишся на те, що ти робиш, ніби здається, що все гарно і все правильно. Але думка сторонні, зі сторони набагато цінніша і цікавіша буде нам почути її, і ми її потім врахуємо при поновленні нашої освітньої програми. Ще раз всім дякую, вас вітає незалежний Державний податковий університет. Раді будемо продовжувати нашу співпрацю. Всім гарного робочого дня, ну і гарної плідної роботи на круглому столі. Дякую, Михайло Миколаївич, дякую за презентацію
університету, кафедри і програми. Я би хотів надати слово, власне, ну, так як я сказав, сьогодні важко сказати, що хтось не гуру, навіть наші студенти, які беруть участь в цьому процесі, це студенти, які використовуються це в процесі навчальному, і вже хто закінчує також максимально наближені до специфіки роботи нашого університету, до специфіки роботи нашої ОПП, і тому це є дуже дієво і дуже актуально на сьогоднішній день. Хочу надати слово завідувачу кафедри систем штучного інтелекту, доктору технічних наук, професору Національного університету Львівська політехніка. Це дуже важливо в даному випадку для нас, члена підкомісії з розробки галузевого стандарту засвітяльності 122 комп'ютерні науки, науково-методичної комісії номер 7 інформаційних технологій, автоматизації та телекомунікації сектору вищої освіти науково-методичної ради Міністерства освіти і науки України, одному з кращих методистів в Україні, Шаховській Наталії Богданівні. Наталія Богданівна, прошу. Дякую. Дякую, пане Артуре, за таке представлення. Шановні учасники круглого столу, я ознайомилася з матеріалами, наданими мені по цій освітньо-професійній програмі. Хочу зауважити, що програма повністю відповідає вимогам, які ставляться і прописані в стандарті, тобто передбачені відповідність, компетенції, програмних результатів і так далі. Програма наповнена за змістом добре. Вважаю, що знання і вміння, професійні вміння, які отримують студенти, навчаючись на такій програмі, також будуть відповідні. Єдине, що би я рекомендувала, в принципі, це ось таким чином в нас в університеті робиться, ми ще своїм студентам для того, щоб мати змогу, вони мали змогу працювати в галузі, деякі дисципліни читаємо англійською мовою, і про це в нашій освітній програмі через зірочку також зазначаємо. І це також відповідає вимогам, які стоять в стандарті про володіння державною мовою, про володіння іноземною мовою і так далі. Ну, але це виключно як рекомендації і, звичайно, як вже має змогу проводити навчання університет з такими рекомендаціями. З моєї сторони, це все. Програма дійсно відповідає вимогам стандарту. Дякую, Наталія Богданівна. Так, звісно, дуже слушне зауваження, звичайно, що ми це врахуємо. І це максимально на свій один з таких основних пунктів власне використання як державної мови. Ну і ми стараємося максимально наблизитися до вимоги англійської мови, і максимально починаємо, тому що не всі нас володіють англійською мовою, але термінологія, як ми розуміємо, багато термінології англійською мовою, тому ми також керуємося в цьому напрямку і керуємося в напрямку розвитку і використанням і державної мови, і англійської мови, як мови програмування. Дякую. Хотів би надати слово власне людині, яка, я сподіваюся, що буде підсумовувати позитивно результати нашої акредитації наступному році. Завідуючи кафедрою інформаційної технології проєктування, інформаційної технології проєктування доктора технічних наук, професору Черкаського державного технологічного університету, члену ГЕРБ, члену галузевої експертної ради з галузі знань 12 інформаційної технології, Прокопенко Тетяні Олександрівні. Доброго дня, шановні колеги. Мені дуже приємно, що ви мене запросили на такий захід, і дуже приємно брати в ньому участь. І перш за все, я вам хочу просто розказати не саме про цю освітню програму вашу, вона у вас дуже чудова, я знаю, ознайомилася, вона прекрасна. Я хочу загалом просто звернути увагу на те, що які акценти робить галузева експертна рада, і на чому вона зосереджує свою увагу. Тому що в процесі акредитації, наприклад, коли справа вже потрапляє на етап роботи галузевої експертної ради, то галузева експертна рада працює в основному з тими документами, які завантажені в систему національної агенції.
то вона бачить всі документи, які є доказом типу і перевірки, і аналізу тих фактів, які надає вищий навчальний заклад. Тому, перш за все, хочу закцентувати вашу увагу на саме оформленні тих документів, з якими це оголосила експертна рада. І безпосередньо освітня програма є тим вагомим незначним документом, на який в першу чергу звертає увагу оголосила експертна рада. Тому стосовно оформлення має бути чітка відповідність стандарту. Повністю має бути дотриманий стандарт, якщо, звичайно, він існує, і освітня програма розроблена на основі певного стандарту. Тобто має формально прописано бути чітко в освітній програмі все те, що є стандартом. І, відповідно, мають бути всі в наявності і компетенції, і програмні результати, які є в стандарті. І відповідно до цього має бути там дотриманість всього цього. Крім того, хочу зазначити, що чітко мають бути оформлені всі силабуси окремих освітніх компонентів, мають бути чітко прописані теми в силабусах, які знову ж таки розкривають оці ПРМи, оці компетенції, які вказані безпосередньо як в стандарті, так і в освітній програмі. Якщо кожна освітня програма, вона, звичайно, має свою якусь певну особливість, якусь єдиність, то, звичайно, можна дописувати всі на ваш власний розчин, чи як ви вважаєте за потрібні компетенції і ПРМи, але ті, що вказані в стандарті, мають бути виконані і дотримані повністю. Так само це має бути висвітлено не тільки в безпосередньо в самій освітній програмі, а також і в силабусах, в тих темах, які ви показуєте, і якими ви будете закривати і кожну компетенцію, і кожний програмний результат. Ну, це є дуже важливо, тому що основне зауваження, яке робиться з боку, наприклад, галузади експертної ради, безпосередньо експертів, які проводять акредитаційну експертизу, це чітка відповідність стандартів, щоб видно було чітко, щоб не було ніяких двозначностей, що от саме оцей ПРМ закривається оцим освітнім компонентом, ця компетентність, вона закривається саме цією освітньою, саме оцим ОКАП, тобто освітнім компонентом. Ну і відповідності до того, щоб це все гарно було представлено і це можна було побачити, і знову ж таки не було ніяких позначених тлумачень, то має бути чітко сформована структурно-логічна схема. Ну, звичайно, вона має бути краще їй показати в графічному вигляді, щоб це було ясно, зрозуміло і чітко видно, знову ж таки не допускала ніяких подвійних тлумачень. Ще на що я хочу звернути вашу увагу, це на те, що дуже багато, навіть я в своїй практиці зустрічала випадки, коли вуз формує назви дисциплін в освітній програмі або назви тем в якихось там окремих освітніх компонентах таким чином, що видно, що дана освітня програма вона якось занурюється в іншу спеціальність. Да? От, наприклад, взяти 122 спеціальність і 126. Да? Вони начебто дотичні і схожі між собою, але ж таки кожна спеціальність окрема і дуже рідна. Тому не треба допускати ще такого, що видно, що занурилися 126 спеціальність, да? Або якось там 123. Чітко має бути, знову ж таки, дотримання саме рамок конкретної спеціальності. Ну, в вашому випадку це 122 спеціальність. От. Ну, це такі побажання загальні, і з якими я стикалася в своїй практиці як член галузевої експертної ради. І тому мені б хотілося, щоб ваша освітня програма виникала таких подібних моментів. А загалом у вас дуже гарна і дуже цікава освітня програма. Ми звернули увагу на ці мої такі побажання і в такому напрямку. Якщо у вас є якісь питання, класно, я задоволена. Мені приємно вам допомогти і сказати. Дякую, Тетяна Олександрівна, дуже дякую. Колега, може, хтось має питання до Тетяни Олександрівни?
я знаю, що вона не зможе у нас до кінця бути на зв'язку. Рідко є нагода поспілкуватися з членом ГАР в ефірі. Дякую. Дякую, Тетяна Олександровна. Це, ну, з цієї точки зору, на мою думку, це дуже важливо і дуже серйозно, тому що це, напевно, 80% роботи правильно загрузити документи, правильно все подати, щоб воно все було, щоб воно все відповідало, так як ви сказали, власне, вимогам і стандартам. Тому це є дуже важливо і, ну, напевно, все-таки найбільше роботи займає під час акредитації. Але це є важливо, тому що це, ну, відповідає вимогам, і це потрібно зробити. Дякую. Дякую. Дякую за успіхів, бажаю всього найкращого і чекаємо на вас. Дякую. Дякую. На всякий випадок ще раз запрошую вас на наступний круглий стіл на початку навчального року. Ми постараємося все поправити і представити вам на розсуд за одну повністю готову програму. Ну, ми в кожному разі будемо старатися. Дякую. Дякую. Тепер хотів би надати слово людині, яка, ну, відома в цілій Україні і, власне, відома за роботою, власне, в комп'ютерних науках. Це професор кафедри комп'ютерних наук і математики, доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії педнаук України, Національний університет імені Бориса Грінченко, Морза Наталя Вікторівна. Наталя Вікторівна, прошу. Шановні колеги, дуже вітаю вас і, перш за все, дуже дякую Артуру Юліановичу за запрошення взяти участь в обговоренні цієї програми. Ну, хочу перш за все зазначити, що програма дійсно актуальна, є цікавою, має свій оригінальний, якби, і зміст, і подання. І так теж вважаю, що вона буде перспективною. Щодо пропозиції, оскільки тут була поставлена задача формулювати пропозиції. Ну, на що би я звернула увагу вашу, шановні автори, із досвіду того, як проходить ця акредитація? Перш за все, на матриці, в яких ми зазначаємо зв'язування освітніх компонентів і програмних компонентів. Із досвіду, якби, експерти дуже часто переглядають дуже ретельно, чи не забагато хрестиків ми там поставили. Тобто, чи не забагато цих предметів формують певну освітню компоненту. От перегляньте, будь ласка, тому що коли переглядаються далі робочі програми, то виявляється, що тут може бути невідповідність. Це перше. Друге, на що би я теж пропонувала звернути увагу, на формування такої компетентності, як підприємництва. Оскільки у вас є спеціальні програми, предмети, пов'язані з стартапами, і враховуючи, скажімо, пропозицію Міністерства освіти щодо проєкту розвитку екосистеми підприємництва в Україні, то може десь саме це зазначити для того, щоб підкреслити, що готуємо спеціалістів, які будуть потрібні для розвитку підприємництва, особливо в повоєнний час в Україні. І ще одна пропозиція щодо покликань, які є тут в цій програмі, оскільки вони не всі спрацювали. Ну, зокрема, положення про внутрішню систему забезпечення якості чогось мені вказує, що помилка. Тобто, ну, от такі. Дуже дякую. Бажаю вам успіхів і готові до співпраці, оскільки, на мій погляд, дуже перспективні такі галузі відкриваються до нашої спільної роботи. Дякую за увагу. Дякую, Наталя Вікторівна. Дякую за ретельний підхід до нашої програми. Звичайно, це дуже, також дуже важливо. Дякую за підказку.
ласку, і це також важливо, бо дійсно хрест, який ми наставили, ми це дуже врахуємо, бо це дуже важливо, і дійсно експерти звертають на це серйозну увагу. Дякую. Дякую за уваження, побажання. Це ми обов'язково врахуємо. Шановні колеги, хотів би надати слово тепер людині, яка, ну, я вже сьогодні сказав про це, але людина, яка започатковувала, власне, цю програму у нас спочатку в інституті, ну, і тепер надалі вона успішно, навіть дуже успішно працює у нас на кафедрі. Це перший директор Інституту інформаційної технології, який створював цей інститут, який довший час працював у нас в інституті і на кафедрі. А тепер професор кафедри інформаційних систем в економіці, доктор економічних наук, професор державного вищого навчального закладу Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана Сергій Петрович Ріпа. Сергій Петрович, прошу вам слово. Сергій Петрович. Мене чути? О, тепер чути, так. Камеру також включаю, вибачаюся, я перейшов на мобільність. Добре, значить, зараз чути мене і можна бачити, так? Так, чути дуже добре і видно тепер вас також, так. А, ну, також дозвольте привітати всіх учасників, це дуже поважно. Спільнота зібралась на круглому столі, тоді це, от, я згадую, скільки років, от, було витрачено на, і ми все бачимо, що наскільки, незважаючи на складні умови, ми розуміємо, в яких умовах відбувається ця акредитація, все ж таки справа існує, розвивається, вдосконалюється і розширюється. Це значить справа. Також хочу кілька слів сказати по освітній програмі. Я уважно ознайомився з цією освітньою програмою. Вона, ну, ми працюємо, як кажуть, на спільній змії, в іншому вузі, але я, мешкаючи в Верпіні, постійно підтримую зв'язок з університетом. Досить часто я буваю на кафедрі. Також не пропускаю різних заходів. І зрозуміло, що ми спілкуємось і перетинаємось. Це і підготовка дипломників, підготовка різних ревізійних документів. В будь-якому випадку співпраця, можна вважати, є у нас. Ну, що я хочу сказати? Як стейкхолдер, от, можу відзначити, що у нас існує, підтримується такий постійний, міцний зв'язок. Зрозуміло, що, як я вже і казав, повторюю, що ми перетинаємось при підготовці різних категорій здобувачів вищої освіти на цих завершальних стадіях, це підготовка дипломних робіт. Потім відбуваються такі складні процеси працевлаштування, от іде певний обмін знаннями, обмін досвідом. От. І зрозуміло, що хотілося б також відзначити важливість і різних таких новаційних форм співпраці. Це стосується і роботи в межах практики в нашій сфері. Зрозуміло, що сьогодні IT це така універсальна сфера, яка на сьогодні проникла в інші галузі економіки, освіти, суспільного життя. Ну, і ми бачимо, що постійно випускники нашої спеціальності, можна сказати, впевнені, що вони користуються попитом, ця спеціальність розширюється. Зрозуміло, що є інколи, в принципі, різні проблеми, періодично зустрічаємось, обговорюємо ці ситуації. Ми пам'ятаємо, наскільки на сьогодні для України от ця ситуація ускладнилася з повномасштабною війною. Зрозуміло, що це впливає і на роботу вищої школи, на підготовку фахівців і на динаміку розвитку нашої спеціальності. Дуже добре, до речі, що ці аспекти певним чином також відображені в освітній програмі.
ми не забуваємо, що на сьогодні ІТ проникає в усі сфери, це стосується і сфери захисту інформації, це стосується боротьби на інформаційному фронті з агресором. І я хочу сказати, що от в діяльності нашій сфері, в процесі підготовки фахівців, зрозуміло, що це все відображено певним чином. Ну що, хочу побажати успіху, впевнений, що ми зустрінемося ще і на наступній запланованій зустрічі, коли обговоримо, узгодимо, якщо виникли зауваження, обміняємось досвідом і побачимо, наскільки ця справа буде розширюватися, продовжуватися надалі. Дякую за надане слово. Дякую, Сергій Петрович, дякую за перші слова, дякую за побажання і конструктив. Ну, на щастя, ми з вами маємо можливість вище спілкуватися. Я сподіваюся, що ви нам підкажете щось ще в процесі нашої підготовки акредитаційної справи і в процесі нашої акредитації. Ваш авторитет і ваш досвід допоможе нам успішно акредитувати цю програму. Дякую. Дякую. Хотів би тепер надати слово нашій колезі, яка багато років працює в цій галузі, яка має вже великий досвід проведення і акредитації, проведення навчання і в роботі, власне, на цій ниві, професорській кафедрі інформаційної безпеки та комп'ютерної інженерії, факультету інформаційної технології і систем, доктору технічних наук, професору Черкаського державного технологічного університету, Бабенко Вірі Григорівні. Віра Григорівна, прошу. Сергій Петрович, ви не виключили мікрофон. Сергій Петрович. О, все нормально. Віра Григорівна, прошу. Так, чути. У мене проблеми з інтернетом, тому вибачаюсь, можливо, будуть якісь там перериви. Я оглянула вашу, Оля зробила вашу освітню програму професійної магістерської. Мене задовольняють. Фактично представити різні компоненти в вигляді освітні компоненти представити у вигляді логічної схеми графічної. Це дуже добре було цікавильно представлено і можна було проаналізувати зараз на схему зв'язок компонентів, проаналізувати перекриття цих компетентностей і отриманих програмних результатів вашої освітньої програми. Досить доречно було б виділяти якісь такі унікальність вашої програми. Чому вона унікальна в порівнянні з іншими програмами, які є в інших вузах даної спеціалізації? Десь на сайті у вас, або десь навіть прописано, це моє побажання, так? Я не знаю, чи це відповідає там стандартизації даної програми, але наскільки я знаю, що на унікальність програми завжди експерти звертають увагу. Запити до аналізу програми. Дякую, у мене все. Дякую, Віра Григорівна, я вдачаюсь, що Сергій Петрович не виключив мікрофон, а просто передавало. Дуже сильна інформація. А так, я хотіла висловити підтримку щодо вашої програми, тому що вона дійсно покриває всі необхідні компетенції, програмні результати і надає можливість отримати кваліфікацію згідно стандарту і передбачених тих необхідних пунктів щодо даної спеціальності. Бажаю вам успіхів. Дуже дякую, Віра Григорівна, дуже слушне зауваження. Ми, власне, враховуючи те, що ми працюємо в податковому університеті, власне, ексклюзивність і програми передбачає, так як ми там написали, у нас за галузями, тобто в економіці, і нашими основними, користувачами наших кадрів є податкові інспекції. Власне, я думаю, що зараз колеги нам
програми, ми також ми постійно стараємося десь використати. Правда, дуже часто нам говорять, що ми забагато, що ми забагато це робимо, так? І тому в нас тут може тут в даній програмі ми старалися максимально наблизитися до стандарту, і власне та служені дійсно нас пропала. Так що я реально дуже дякую. Ми обов'язково це постараємося повернути трошки назад. Дуже слушне і цінне зауваження. Дякую, Ірина Євгенівна. Хотів би надати слово нашому колезі, який також довго працює в даному напрямку, в даній спеціальності. Це професор кафедри штучного інтелекту, доктор технічних наук, професор Національного університету Львівська політехніка, професор Витрюк Ярослав Ігорович. Ярослав Ігорович, прошу. Добрий день, дякую за запрошення. Та, я колись мав теж честь працювати в вашому університеті. Стати вашим студентом. Мені так студентом, Ярослав Ігорович, а я аспірантом. Так, була справа. Так як я розумію, зараз вноситься пропозиція, я, напевно, не буду повторювати все, що казалось, але хотів би внести таку пропозицію, що на сьогоднішній день дуже активно закордонні університети і наш університет теж співпрацюють з освітніми проєктами, як такі як Курсера та IDX, і де узгодження деяких курсів в рамках навчальної робочої програми з курсами Курсери і IDX, і вони можуть перезараховуватись як в рамках предмету. Деякі можуть бути як там курсові проєкти, чи, наприклад, матеріали і такі інші. Тобто було б непогано, якби ваша програма враховувала такі аспекти, що студенти можуть не тільки слухати ваших викладачів, а й приносити сертифікати з таких платформ і якимось чином зараховувати навчальний процес. Це би, ну, так, таку практику підтримують всі закордонні вузи. Ось це моя пропозиція. Тим паче зараз український контент на цих платформах теж дуже сильно починає впроваджуватися. Ми розробляємо туди проєкти, тому ви могли би під'єднатися до такого процесу і в навчальному, і в відповідно в наповненому. Але так як робоча програма, то я би пропонував вам якось дописатися, як можна буде. Дякую. Так, Ярослав, дуже вдячний. Ну, ви знаєте, так, ви нас викладали певний час. Ви знаєте, що в нас працює Академія тиску і Академія Оракл. Ми маємо власне ці сертифікати студентам. Не ці. Ми маємо власне з Оракл тиску сертифікати, залучаємо для студентів. Це є певний розвиток і практики, і досвіду. Ми стараємося долучити студентів до будь-яких тренінгів, до будь-яких циклів, які проводяться іншими компаніями, і надавати студентам власне ці компетенції інші. Які би могли дати. Вони узгоджені на рівні от робочих програм. Так, я зрозумів, так. І власне ваша пропозиція також дуже цінна, тому що треба в даному випадку їх треба згодити з робочою програмою, і власне ставити, долучити до ОПП, щоб воно було дієво і практично, щоб студенти могли цього користатись. Власне, виходячи на ринок праці, студенти стільки більше спроможними. Конкурентно спроможними власне для отримання першого досвіду, першої роботи. Тобто на сьогоднішній день у нас майже студенти 93, по-моєму, відсотки студентів у нас працевлаштовані вже і працюють вже за спеціальність. Дякую, Ярослав Ігорович. Дякую за пропозиції і побажання. Я бачу, що до нас долучився наш ще один стейкхолдер і та людина. Він не чув, але я поправлюсь, що нас сьогодні зібралися на нашому круглому столі самі гуру і самі власне люди, як кажуть, люди легенди, які працюють в нашій спеціальності. Тому хотів би зараз надати слово заслуженому діячу науки і техніки України, професору кафедри інформатики і комп'ютерної наук, доктору технічних наук, професору Херсонського національного технічного університету. Нашого вже тепер легендарного університету Литвиненко Володимиру Івановичу.
Дякую, дякую, дякую. Ну, я такий. Незручно. Так це правда? Ну, так. Да. Я буду дуже краткий, знаєш. Що мені сподобалося в цьому, що програма адаптована під предметну галузь. Ну, теж програми можна, вона пристосована зміна для податкової служби, і щоб ті, які там працюють, вони могли використовувати і мали можливість, десь можна використати ті системи та засоби штучного інтелекту, засоби інформаційної технології у своїй службі. Ну, це ж не секрет, що як кажуть, що від налогів залежить держава, це наші з вами гроші, які виходять на освіту і так далі. І позиції, які працюють в цих галузях, вони повинні знати, як використати ці інші досягнення у своїй практиці. Я одобряю цю програму, підтримую цю програму. В цілому вона мені сподобалася. Ну і при тому, що ви знаєте, що наша галузь, вона розвивається дуже бурхливо. От недавно з'явилися десь у грудні прошлого року системи, стали відомі чат ГПД, які теж інтенсивно тими цікавляться. Це дуже велике находження, і наші споживачі повинні знати, так, як його використовувати. Ну, це окреме таке питання. Так що, да, от я підтримую цю програму. Дуже добра програма, і дуже, що ви організували таке мероприятие. Привезли багато фахівців для цього, да, що це треба взяти собі на озброєння. Да, дякую вам. Дякую, Іван. Дякую. Ну, програма, про яку ви сказали, в режимі навчання онлайн нам не так більше шкоди приносить, ніж позитиву, тобто, що при будь-якому. Ні, ну я згоден з вами. Я працюю це онлайн, коли не бачиш студента, коли там забули, що таке дошка, що таке проєктор, да, ну, ми його тримаємо. Але це розвивається, і ми повинні йти до розвитку. Ми повинні адаптуватися до цього середовища, в якому ми працюємо. Ну, в Америці зараз в вищій школі заборонили програми, не вищій, а в середній школі заборонили програми штучного інтелекту, використання програм штучного інтелекту. Ну, тут є, знову ж таки, спірні питання, ну, але це... Вони зосереджені на натурному інтелекту розвивати школи. Дякую, Володимир Іванович, дякую за підтримку, дякую за уваження. Обов'язково ми це врахуємо також. Тобто наближення і все, напевно, все більше, власне, до статистики роботи податкової інспекції. Тому я би хотів надати тепер слово нашому стейкхолдеру, нашому давньому другу нашої кафедри, який нам дуже багато допомагає, дуже багато, він нас довший час був головою ДЕКОВ, і багато-багато допомагає в роботі, підказує, поправляє, і вказує на якісь зауваження, недоліки, або переваги нашої роботи. Це начальник управління інформаційних технологій головного управління ДПС Івано-Франківської області, кандидат економічних наук, доцент Войчук Руслан Ярославович. Люди, на цьому, власне, мають досвід і викладацької роботи, і практичної роботи, яка використовує наших студентів своєї діяльності, наших випускників, наших спеціальностей в цій роботі. Руслан Ярославович, прошу вам слово. Добрий день всім, і не знаю, наскільки мене чутно. Дуже добре, дякую за запрошення, дуже готовий вам допомагати за такі лесні слова до мене. Дійсно, я з вами працюю не один рік, дійсно, ми з вами мали багато різних моделей взаємодії між нами. В першу чергу це стосується захисту магістрських робіт, особливо можу відзначити дуже багато робіт, які б нам пригодилися в практичній діяльності нашої подвіжної. Як я давно вже працюю в податковій службі і з
сфері IT-технологій податкової служби, то я можу відзначити лише одне, що потреба у спеціалістах, IT-спеціалістах в державних органах, а в цілому і в тому числі податкових органах є надзвичайно велика. Тому що IT-спеціалісти – це авангард професійний наш, і тільки їм під силу боротися з такими викликами сьогодення, як кіберзахист, як зміна акцентів роботи державних органів, як оптимізація державних структур, як інтеграція інформаційних систем. Напевно, що ви дуже велика, дуже професійна аудиторія, знаєте, що в нас впроваджується система відкритих даних в державі, система інтегрування між службами, щоб інформація бігла за людинами, а не людина за інформацією, що затовить всі інші. Тобто ці системи інтеграційні, такі як Трендіта, такі як інші системи, які інтегрують роботу держслужб, і впровадження цих систем відповідно вимагає дуже багато спеціалістів по цій напрямку. Я можу тільки одне сказати, що дуже достатньо високий рівень ваших спеціалістів. Я би з задоволенням прийняв на роботу, і в нас є потреба прийняти на роботу таких людей. Тому що в мене не до кінця укомплектований склад зараз, особливо в наш важкий час для держави. В цілому тяжко знайти досвідчену людину з таким багажем знань, як почитають ваші спеціалісти. В мене був навіть такий випадок, там пан Редич, я так бачу, що ми магістерську роботу робили на наших даних, і це помогло, що не треба цілого управління аналітичного працювати з прогнозом, що прогноз, який був побудовано вашим випускником, він майже на 99% він був якраз на базі штучного інтелекту, на базі Oracle, тому що у нас система Oracle працює, він був достатньо позитивним. Програму я знайомлювався, я абсолютно є позитивно оцінюю. Я, в принципі, вважаю, що IT-спеціалісти, вони взагалі дуже мобільні, вони не можуть бути на місці, програма буде змінюватися. На рахунок того, що штучний інтелект наш буде проникати в наше життя, це однозначно рішення, заборонити його неможливо. Тільки ChatGPT, Bing, інші системи, вони будуть тільки базуватися на системах штучного інтелекту. І штучний інтелект, до сумніву, буде впливати на всі сфери, особливо державну, з точки зору оптимізації, як я вже говорив, оптимізація людей, оптимізації чисельності, держава хоче, в принципі, скоротити. І тут ті спеціалісти стануть незамінними працівниками. У нас, наприклад, жодного немає напрямку роботи, яка не вимагає підтримки. Аналітичної підтримки. Це сумніво, що для державної податкової служби аналітична підтримка, штучний інтелект, ризик-орієнтована система – це однозначно вони дуже головний роль їхають. Так, я дуже позитивно оцінюю цю програму, я дуже позитивно оцінюю те, що люди працюють над випуском таких фільмів для України спеціалістів. Дай вам Боже здоров'я. Дякую за запрошення всіх вам гараздів. Обов'язково, якщо ви будете мати бажання, я з вами продовжу контактувати. Дякую всім за увагу. Всіх вітаю. Так, звичайно. Дякую, Руслан Миколаївич. Особливо, як ми вас попросимо написати рецензію на нашу програму, не забудьте вписатися. Дякуючи нашому випускнику, закрили ціле управління. Ні, ми не закрили, поки що управління, ми оптимізуємо. Нас напрямки залишаються, але оптимізація залишається складною програмою. Це не тільки стосується нашої податкової служби, я думаю, що всі. Але зараз останнім часом в Україні в сфері державного управління, в сфері надання адмінпослуг, дійсно було серед зміни і теж завдяки тільки на. Дякую, Руслан Миколаївич, дякую за позитив і за підтримку і за конструктивну співпрацю з нами, тому що нам це дуже важливо, власне. Один з напрямків, власне, створення нашого ОПП від бакалаврського і магістерського є в напрямку того, щоб максимально наші випускники були задіяні максимально в практичній сфері і максимально могли отримувати якусь підтримку. В даному випадку, як це говориться, не можна такої зобов'язаності освіти будь-якого студента навчити роботи у всіх галузях, що він прийшов готовий на роботу, то знаючи кожної галузі, кожного
кожної роботи, але мав в даному випадку ми стараємося максимально долучитись, максимально це використати у своїй роботі, у своїй навчальній роботі, для того, щоб студенти потім, в тому числі на практиці, могли на практиці, навчальній практиці, могли використовувати і застосовувати свої знання, вміння та компетенції. Тепер я би хотів надати слово нашому власному стейкхолдеру, який дає можливість нашим випускникам, не тільки нашим випускникам, і, власне, має можливість втілювати в життя ту роботу, ту навчальну роботу, ті компетентності, які ми надаємо під час навчання, втілювати в життя. Це інший трошки напрямок галузі економіки. Це директор ТОУ СРМ Генезис, кандидат технічної науки. Власне, в даному випадку велика перевага цього, що він знає з точки зору як наукової, так навчальної, так і виробничої роботи. Любанов Олексій Сергійович. Олексій Сергійович, прошу вам слово. Добрий день, колеги. Да, не технічних, а економічних наук, я передаю, але працюємо більше по технічним, скажімо так, займаємося автоматизацією, тобто маємо чітко прикладний характер нашого бізнесу. Вже 10 років буде на цьому тижні компанії «Серемгенезис», да? Ми, як кажу, займаємося автоматизацією бізнес-процесів, впровадженням різних систем автоматизації, інформаційних систем, CRM-систем і так далі. Співпрацюємо дуже тісно з кафедрою економічної кібернетики, в цілому з факультетом інформаційних технологій і систем. Беремо студентів як на навчальну практику після третього курсу, так і на переддипломну практику після четвертого. Є доволі гарні студенти, які швидко все розуміють, швидко адаптуються. От є, звісно, у мене і побажання з точки зору того, щоб предмети, дисципліни були максимально з акцентом на практичний зміст, тому що сьогодення змушує і студентів працювати доволі рано, там з другого, третього курсу, іноді з першого. І потім буває доволі прикро, коли вони там перший курс, наприклад, повчились і там пішли працювати на якісь нефахові спеціальності, там, не знаю, офіціантами, там ще кимось і так далі. Або навіть, взагалі кудись просто в сферу торгівлі і так далі. І дуже б хотілося, щоб вони максимально залучались саме до фахових профілів, до того, чому їх навчають на спеціальності, щоб вони свій інтелект, свої знання застосовували безпосередньо в практичній галузі. Ринок IT в Україні дуже сильно стрімко розвивається. Я впевнений, що буде розвиватись ще геометричною прогресією після війни, після закінчення всіх бойових дій. З початком відновлення України такі фахівці будуть дуже затребувані, дуже актуальні, тому що якийсь технологічний, якісний прогрес, якийсь ривок, скажімо так, якийсь не сингапурське, а українське чудо ми зможемо зробити лише завдяки молодим талановитим людям, які завзято візьмуться відбудовувати свою країну і приносити максимальну користь саме тут, бо ми знаємо, що багато з них зараз за кордону навчаються. Хочеться, щоб вони максимально повернулись і застосовували свої знання тут. Програма абсолютно правильна, актуальна, я максимально підтримую і програму, і факультет в цілому. Будемо далі співпрацювати. Дякую за запрошення. Дякую, Олексій Сергійович, дякую за конструктив. Я мушу наголосити, якось так сталося по житті, я особисто знайомий навіть в тих стосунках з головою наукової групи Малазійського прориву, як це не дивно, цікаво, Павло Шеремета, бувший міністр економіки України, він, власне, керував науковою групою Малазійського прориву. Тому чому б ні? Тому хтось з наших випускників не очолив групу
економіці, і не тільки економіці. Дякую, Олексій Сергійович. Дякую. І тепер хочу надати слово людині, власне, яка також використовує, яка свої знання, свої наукові знання, великі наукові знання, які покладені на великий практичний досвід, які давно і плідно працює, власне, в нашому напрямку у галузі економіки, власне, в галузі податкової служби, заступнику начальнику управління, начальнику відділу адміністрування єдиного внеску управління оподаткування фізичних осіб, головного управління ДПС у Львівській області, доктору економічних наук, доценту Купейку Василю Васильовичу. Василь Васильович, прошу вам слово. Василь Васильович. Василь Васильович. Не чути вас. Вітаю всіх учасників обговорення програми. Вітаю вас всіх. Хочу з практичної сторони. На сьогоднішній день діджиталізація України і створення всіх умов, яскравий приклад, відсутність черг податкових. Завжди з кожним роком засоби масової інформації приходили, керівники всіх структур, чому є. На сьогоднішній день завдяки вам, вашій праці, завдяки створення таких умов, які базуються, ну, відсутністю фізичної потреби людини в тому місці, а завдяки володінням і фахівцям бухгалтерському, податковому обліку і вмінням застосування програм різних, відсутня вся така створення негативів, що впливало в подальшому на іміж податкової. Це завдяки, я хочу сказати, вам і вашим студентам. На сьогоднішній день фахівці, які готуєте ви, повинні володіти знаннями не тільки бухгалтерського податкового обліку, а ми бачимо на сьогодні, як блокується на, ну, на центральному рівні податкові накладні. Треба, потреба на сьогоднішній день і в майбутньому, треба, щоб фахівець знав все, як написати заперечення, як запобігти ризику, щоб підприємства, установи, де він буде працювати, не попали і не заблоковувались без бізнесу, тому що блокування, ну, це є одне з блокувань. Щодо адміністрування податків і вивчення ризиків ухилянки, аналогічно потрібно фахівці. Тому що вручну ми багато проводимо процесів, наприклад, нарахування землі, нарахування податку на нерухомість. Тут фізично треба. Але вивчення ризиків ухилянки потрібно фахівці. Фахівці, які знають перфекті, ну, комп'ютер, які знають всі бази. Тобто це звернення до вас. А так я вас підтримую. І програма актуальна. І дякую за вас. Дякую, Василю Васильовичу. Дякую за підтримку. Такого конструктивного обговорення з пізньої програми.
Це трошечки симетричних, так, підходах до світу Інстаграм. Ми в економіці зачитаємо на стику IT, Юліана Андрійовича це навпаки. Інформаційні технології, які дотичні до економічних процесів. Що хочу сказати, що ваша освітня програма сьогодні надзвичайно актуальна, особливо в тих умовах, які склалися, що ми мусимо, яка найбільше сьогодні виникла проблема, в тому, що наші всі суб'єкти господарювання мають переходити з 1С на інші інформаційні системи. І це доволі надзвичайно складний процес і довготривалий. От, і сподіваюся, що великими учасниками цього процесу будуть якраз і випускники вашої освітньої програми. І ці проблеми треба буде вирішувати доволі швидко і негайно. Що хочу сказати, що дуже цікава освітня програма, оскільки вона охоплює, якщо подивитися освітні компоненти, вона охоплює якраз набутям, так, і випускниками цієї програми, як і навичок хард і софт-скілів, тобто там є консалтинги, є багато технічних дисциплін. От, що би хотілося побачити, можливо, це є у змісті кожної з цих навчальних дисциплін, і так, напевно, що багато сьогодні теж треба говорити про безпеку і про інформаційну безпеку, так, оскільки ми не тільки зараз функціонуємо і живемо в умовах воєнного стану, але і усі ці економічні суб'єкти, інформація, все переходить в цифру, все переходить в пару, воно має бути захищено. Можливо, це якраз є в розрізі освітніх компонентів, ця безпекова компонента і є відображена, так? Не тільки стоїть акцент на інформаційних технологіях і управління, якраз управлінськими процесами. А так, дуже цікава освітня програма, актуальна, тому що є багато над чим працювати, і є видно багато різних сторон, і цифрові, і сучасні інформаційні технології від штучного інтелекту і до інтелектуальних якраз аналізу даних, що зараз дуже важливо для того, щоб мати можливість нашим суб'єктам господарювання відновлюватися, розвиватися і відбудовувати національну економіку для того, щоб ми мали можливості для розвитку подальшого. Дякую і бажаю тільки позитиву, успіху при акредитації, не тільки гарних, відомих випускників вашої освітньої програми, які б долучалися до розвитку України після перемоги. Дякую, Ірина Богданівна, дякую за побажання. Я впевнений, що перемога вже не за горами, і, власне, наші випускники максимально долучаться до розвитку не тільки України і побудови нової України, а й розвитку, власне, цих сфер, про які ви говорили. І це буде суттєво, актуально, ну, і престижно в даному випадку. Також дуже слушне зауваження, наприклад, на рахунок того тієї самої 1С бухгалтерії. Це, напевно, не остання програма, яка буде бувати з небуття, але перебудова і перехід на інші програми, і, власне, це дуже важливо. Є дуже важливо, і, власне, тут студенти, здобувачі вищої освіти, зокрема магістри, повинні, власне, володіти економічними апаратами, економічними, власне, якимись поняттями, хоча б загальними, для того, щоб зуміти правильно налаштувати програми, щоб ці програми правильно і успішно працювали. Дякую за підтримку. І хотів би надати слово тепер нашим стейкхолдерам, які, власне, користають вже з наших програм, які працюють і нашими випускниками, в тому числі випускниками нашої магістерської програми, які працюють за спеціальністю, які успішно працюють за спеціальністю і довший час, тобто до цього часу, підтримують контакт з кафедрою і тепер невідомо, хто в кого консультується. Колись Марина Федорівна консультувала з нас, тепер ми консультуємося в Марини Федорівни. Хочу надати слово головному державному інспектору управління інформаційних технологій,
цілу поводження інформаційних систем та електронного документа обігу головного управління ТПС у місті Києві, випускниці 2020 року освітньої програми, нашої власне майстерської програми Державного податкового університету Ситник Марині Федорівні. Марина Федорівна, прошу вам слово. Добрий день, шановні учасники круглого столу. Я щиро вдячна організаторам за запрошення. Маю таку можливість долучитися до обговорення освітньої програми. Так, я студентка-випускниця магістерської програми 122-ї спеціальності комп'ютерної науки. Зараз я працюю в головному управлінні ДПС у місті Києві в управлінні інформаційних технологій. Що б від себе хотілося внести які пропозиції? В нашій організації існує така практика використання як дуальна освіта. Тобто студенти мають можливість і працювати, і навчатися одночасно. І в той час вони є повноцінними працівниками на рівні з усіма іншими співробітниками. Вони мають статус державного службовця, але працюють і вчаться без відриву від роботи, вони вчаться онлайн. Це, як по мені, дуже зручно. Таких спеціальностей небагато. Це фіскальне адміністрування, галузь знань управління та адміністрування, спеціальність фінансів, банківська справа та страхування. І мені хотілося б, щоб така спеціальність, як інформаційні технології, комп'ютерні науки, 122 спеціальність, також долучилася до такої практики. Ця практика була запроваджена 4 роки тому, це був пілотний проєкт. Наразі у нас і працюють, і вчаться студенти одночасно. Єдине, якщо студент працює і вчиться, він не має права звільнитися. Тобто, поки він не закінчить магістерський рівень, він не має права звільнитися. Це певного роду вже є відповідальність. І друге, якщо він поштрафиться, не дай Боже, його звільнить там за статтею, таких випадків ще не було, слава Богу, але є таке поняття, то він так само покидає інститут. Ось так. Студенти можуть закріпити свої знання, які отримали в університеті. Тобто студент не працює десь в Макдональдсі, а те, що навчали його в університеті, це і робота з базами даних Oracle, і SQL-запити, і робота з мережею. В управлінні широкий спектр функцій і повноважень. Тому, як по мені, це ідея супер. Тому запроваджуйте, ми гостинно запрошуємо в управлінні інформаційних технологій. Дякую. Дякую, Марина Федорівна. Але ви розумієте, що ви цим самим причиняєтесь до того, якщо ми це запровадимо, тоді ми від вас взагалі не відстанемо. Тоді ми будемо дуже плідно співпрацювати, і ви будете нам сказати, що ще додати до освітніх наших програм, тому що ми тільки магістри і бакалаври. В даному випадку, ну, бакалаври у нас не зможуть працювати з цією програмою, але ми їх будемо вас відправляти на практику. Це дуже, дуже цінна, дуже вагома пропозиція. Колеги, прошу, прошу це врахувати, щоб ми не забули цього врахувати, тому що це дійсно. Якщо би була така, ну, на жаль, Марина Федорівна, є таке питання в тому, що ми завжди, ну, та сама податкова іде на такі сім'ї. Ви були дуже зацікавлені в цьому процесі, але, власне, ці нюанси, про які ви сказали, що передбачає подальше працевлаштування, наскільки я пам'ятаю, там дуальна програма говорить про те, що 2 роки це необхідно відпрацювати в податковій, ну, в даному випадку, наприклад, в податковій організації, яка дала можливість дуального навчання, то це в деяких моментах людей стримує. Але це би було дуже добре, тому що те, що я попередньо говорив, ми не можемо дати здобувачам вищої освіти чи нашим випускникам всіх компетенцій у всіх напрямках, у всіх галузях роботи. Але в даному випадку, якщо людина знає, що вона йде працювати в даному випадку, наприклад, до вас у Львів, ми знаємо ваші вимоги, ваші потреби, і буде мати можливість надати цій людині, тому здобувачу вищої освіти, максимально знань практичних, теоретичних, власне, для використання саме в цьому, в цій галузі, саме на цьому місці роботи. Це би було дуже доцільно, тому що це би був
магістри також наші, і вони і працюють, і проходять практику. Тобто не потрібно шукати десь проти практики, чи думати про це. А це на робочому місці, як мені це дуже зручно. Так, це дуже, ну, на жаль, умови нашої історії, умови і умови попереднього ковіду, на жаль, не завжди давали можливість роботи офлайн, бо добре би було, щоб студенти не в онлайн були на практиці, а бачили це вживу, як кажуть, хоч чували це руками, як це відбувається, що треба робити. Але я сподіваюся, що перемога незабаром і все налагодиться, і ми будемо мати можливість, власне, що студенти зможуть офлайн в формальному режимі працювати не тільки у вас, а й в інших тілах і в інших податкових системах. Дякую, Марина Федорівна. Дякую. Дякую, Марина Федорівна, дякую за дуже слушне зауваження. Дякую. І тепер я хотів би надати слово власне тій цільовій аудиторії, для кого ми це все робимо, для кого ми тут зібралися, для кого ми працюємо, для кого було зроблений стандарт, для кого працює ця освітньо-професійна програма, власне, студентам, здобувачам вищої освіти, які в даний момент працюють, навчаються за цією програмою і здобувають вищу освіту. Це здобувачка вищої освіти групи ТІС-22 Державного педагогічного університету, тобто наша студентка на сьогоднішній день, Остіна Олеся Володимирівна. Олеся Володимирівна, прошу, якщо можна, поділіться своїми думками, своїми враженнями від навчання на програмі, своїми думками і враженнями, що би ви хотіли бачити, як би ви це бачили, з точки зору здобувача вищої освіти, як би ви бачили роботу цієї програми, як би вона повинна бути, ну, в даному випадку, напевно, озброєна, як і чим. Прошу, Олег. Дякую, Артур Юліанович. Як чутно мене? Так, ви дуже добре чути. Дякую. По-перше, така в мене гарна нагода зараз подякувати викладачам, які викладають саме на цій спеціальності. Я працюю в університеті, викладаю англійську за професійним спрямуванням для обліковців і для правців. Тому і було мені, можливо, не вистачало якихось знань, але я розумію, що стрімко зростає і розвивається наше життя, так, без інформаційних технологій складно, і тим більше, якщо є така можливість, я скористалася, і це, вступившись саме на цю програму, так, освітньо, і можу сказати, що це найкраще, ну, одне з найкращих моїх рішень в житті, що я дійсно, це дійсно так, коли кажуть, що навіщо тобі це можна піти за 2-3 місяці, здобути там десь якісь курси пройти, так, але, по-перше, це дійсно актуальні, так, дійсно сучасна програма, професійні викладачі, фахівці, є, завжди є обратний зв'язок, так, зворотній зв'язок, тобто, і, про, ну, можу сказати, те, що ми вивчали, так вже застосовую, я застосовую із своїми студентами, там, де ми вже щось вивчаємо, це хмарні середовища, так, це хмарні сховища, це вже є. Так, для щодо актуальності, ну, це дійсно актуально, так, це інтернет речей, це штучний інтелект, це розвивається кожного місяця, там, де ми будемо через півроку, хто знає, що ще буде, так, що ще буде нового, так, але ця програма дійсно дозволяє йти попереду, так би мовити, так, в сучасному світі, так. Казали про сертифікати, ми дійсно отримуємо сертифікати, так, і це і Oracle, казали, і Cisco, є Google Cloud, Prometheus, там, де ми працюємо і отримуємо дійсно вже професійні сертифікати. Раджу всім, хто ще вагається, так, дійсно вибрати, зробити свій вибір і серед моїх знайомих, і вступають дійсно і на магістерську програму, і на перший курс випускники шкіл, так само цікавляться, і всім раджу
це зробити, це правильно буде ваш вибір в житті, якщо ви зможете і захочете це зробити, так? Ось. Ну, єдине, про що я, можливо, жалкую, це, що немає можливості навчатися на денній формі навчання, так, тільки заочно, але я не хотілося б мені зупинятися на цьому, дуже цікаво. Дякую. Дякую всім викладачам. Дякую, Олеся Володимирівна, дякую за добрі відгуки. Сподіваюся, що вони нададуть вам більшого натхнення для навчання, і ви будете використовувати те, що ви вивчили на нашій магістерській програмі, те, що ви будете застосовувати в тому числі в своєму виробничому процесі, в даному випадку у вас виробничий процес викладання. Так як ми говорили про це при затвердженні дипломної теми дипломної випускної роботи, це якраз саме то, що для чого ми працюємо, для того, щоб це використовувалося не тільки студентами наших програм, а й інших програм, і використовувалося фактично в діяльності. Дякую вам. Дякую вам, Олеся. Я бачу, що в нас є присутні ще студенти-магістри на нашій зустрічі. Чи хтось має бажання виступити, шановні студенти, шановні здобувачі вищої освіти? Не хочуть. Мовчать, тихенько сідається. Добре, тоді я би хотів надати слово нашим працівникам, нашим членам кафедри, нашому колективу про ваше бачення нашої програми. Ну, ми його знаємо, звичайно, але щоби наші стейкхолдери почули також наші підходи, що ми хочемо втілити, крім того, що нам розказав Михайло Миколаївич, крім того, що розказав я і Тетяна. Але що ще, які у вас думки виникли відносно нашої ОПП протягом нашого сьогоднішнього круглого столу, роботи круглого столу? Просто хотів би надати слово кандидату економічної науки, доценту Ірині Дмитрівні Погорілову. Ірина Дмитрівна, прошу. Дякую, Артуру Юріановичу. Трошки неочікувано. Ну, хочу зазначити, перш за все, цю пропозицію вступник Марини Федорівни стосовно поєднання практики і навчання. Отримати перший досвід своєї роботи в державній установі, от в галузі IT, я думаю, що це дуже вагомо для майбутнього фахівця, тому що він може потім піти в свій бізнес, розпочати, але він буде мати досвід і стосовно адміністрування, і стосовно адміністрування системи, стосовно нарахування податків. Тобто він побачить всередини весь цей процес. Це вважає дуже позитивно, дуже багато чого він взагалі отримує при роботі досвіду, при роботі в податковій. Марині, дуже дякую за цю пропозицію. Ну і стосовно подальшого розвитку, то враховуючи те, що була пропозиція стосовно підприємництва, не пам'ятаю зараз, хто це озвучив, що більше не пам'ятаю, хто. Ірина Бозанівна, напевно. Мабуть, так, що про те, що говорити про підприємництво треба більше з нашим випускникам, то пропонується ще один курс, вибіркова компонента, це економіка програмного забезпечення, економіка розробки програмного забезпечення, щоб здобувачі вищої освіти знали, як розраховується вартість розробки саме програмного продукту. Ну, це на сьогодні, я вважаю, актуальне, тому що пропонується на ринок програмні продукти, а яка їхня вартість, щоб вони знали, зміли це розраховувати. Тобто, ну, така в мене є пропозиція додати ще одну освітню компоненту до нашої освітньої програми. Може, навіть не як вибіркову, до речі, а може, як обов'язкову, зв'язку з тим, що в нас є галузь економіки. І тим більше нас є кому викладати такі дисципліни. Ну, можна подумати про це. Тобто, треба вносити буде зміни тоді. Так, ну, я думаю, що після такої нашої роботи
суттєво і конкретно і об'єктивно, я думаю, що ми це зможемо. Ну і бачите, теж ще одна пропозиція прозвучала у декількох наших учасників нашого круглого столу, це стосовно захисту, тобто інформаційний захист. Тобто дійсно треба подумати про ще одну компоненту, освітню компоненту додати, це кіберзахист або інформаційний захист. Ну, щось має бути у нас дійсно про захист. Так, це дуже актуально на сьогоднішній день. Так, це у нас такої компоненти. Ми вже давно піднімали це питання, але я думаю, що тепер з кожним днем, а особливо в реаліях і умовах війни, яку ми на сьогоднішній день маємо, я думаю, що це дуже серйозне і актуальне питання, яке би нам слід було розглянути і втілити нарешті. Так, на бакалавриаті у нас є така, такий предмет, а в, да, можна було б додати. І тим паче, що у нас є фахівець котовка. О, тим більше, так, ми маємо доктора з держуправління, але він захищався, власне, по супербезпеці. І, власне, в даному випадку, взагалі, я мого фахівця цього питання. Дякую. У мене більш так, коротко все. Дякую. Я хочу наголосити просто, колеги, члени кафедри, що ми планували наш круглий стіл як спільне засідання, і в тому числі засідання кафедри. Я думаю, що це є актуальне, то, ну, я не думаю, що впевнений, я в тому, що це актуальне питання, і його підняти на наступному засіданні, і може ми би дійсно його включили до нашого ОПП. Ну і тепер я хотів би ще надати слово людині, яка, власне, дає максимально багато практичних навиків і те, що ми говорили, додаткових компетенцій для наших слухачів, для наших здобувачів вищої освіти, як бакалавру, так і магістерської програми. Це керівника, власне, Академії Цифрової, Академії Оракл, які працюють, які ми маємо можливість, та цілу лабораторію маємо, створену спеціально для цього. Олександр Володимирович Гребець, кандидат економічних наук, доцент. Олександр Володимирович, прошу, ваша думка, ваше враження, прошу. Вітаю ще раз всіх, дякую всім, хто висловив свої зауваження, вони всі слушні, і потрібно буде відповідно враховувати. Зроблено у нас дійсно багато по цій програмі. То я хотів би відзначити те, що якщо навіть ці компоненти, які відображені вже як основні, і такі формують основні компетенції, що вони будуть викладатися компетентно, то ми доб'ємося нашого результату, і студенти отримають знання. На жаль, наша спеціальність інженерна, і значна частина предметів може викладатись дистанційно, тому що студент перед комп'ютером, ми можемо бачити його робочий стіл, і воно навіть в деякій мірі навіть буває зручніше, ніж іноді в лабораторії, тому що ти контактуєш з студентом напряму. Інше питання, що дуже погано все-таки йде, якби навіть в рамках дистанційного відвідування участь студентів в навчальному процесі зараз викладають необставини свою, якби свій відпечаток на все це діло. Але я хотів би відзначити, що студенти останні роки, вони все-таки, от особливо я бачу вже другий курс, і четвертий курс, який сьогодні закінчує бакалаври, вони все-таки відрізняються від попередніх студентів тим, що вони самостійно вже шукають додаткові курси, вони вже виходять на дипломний проєкт із знанням тих технологій, фреймворків, які навіть не викладаються, вони вже знають, чого вони хочуть. Добра частина студентів. У нас ця освітньо-професійна програма, вона трошки скоректована в частині менеджменту інформаційних процесів розробки, концептуального проєктування. І це також правильно, тому що магістр повинен розуміти, як йде процес проєктування, розробки концептуального проєктування. Це також потрібно вже знати фахівцям, які орієнтують себе на не просто програмерами бути, а просто потрібно керувати стартапами, процесами, проєктами. Тут потрібно трошки інший спектр знань.
Але навіть ті предмети, які є у нас у цій освітній програмі, вони орієнтовані на те, щоб дати їм конкретні практичні знання і навички. Тому ці зауваження, які були висловлені сьогодні, це дуже було приємно. І практично цікаво було послухати. І є пропозиції, які потрібно буде реалізувати, зокрема, навчання паралельно з роботою в структурах Міністерства фінансів, податкової служби і в бізнесі. Ну, це процес непростий, але він повинен бути реалізований. Стосовно взагалі от штучного інтелекту, я вам хотів би таку деталь розказати на основі свого невеличкого досвіду у Київці. Недавно я був в Києві. Проводила університет Web3, і взагалі мені нагадує ситуація з GPT, таку ситуацію з створенням такого широкого мережевого маркетингу. Тобто нічого не потрібно знати, нічого не переживайте, все там. Кнопку натиснув, так? Я поїхав на цей івент, і це сіті, там у нас великий центр комп'ютерний проводилось. Ну і відповідно з питанням для себе познати трошки більше технічних деталей, тому що нашим спеціалістам зрозуміло, потрібно більш фахово розуміти, як користуватись GPT, але ми повинні цікавитися, як це воно зроблено, все, де та точка входу, де ми можемо прийняти участь. Ну, зрозуміло, там половина була учасників, які ставилися загальними питаннями, невеликі фахівці, а друга половина трейдери криптовалюти, цікаві були там доповіді, але це зовсім інша сфера. І коли питання постало в тому, скажіть, будь ласка, все-таки от в Україні там, чи взагалі будуть питання висвітлюватися структура нейромережі глибокого навчання, що це за нейромережа, яким чином вона функціонує, як добратися нам до якихось зрізів даних. В Україні такі дані бібліотек, вірніше, ресурси формуються, на це питання відповіді не було, цим практично ніхто не займається. Всі зациклені на те, що є от Ілон Маск, є GPT, десь там створена інформаційна база, на якій навчається нейромережа, все чудово, все прекрасно, користуємося. І це буде хорошо. Навіть у цьому курсі, який буде захищатись, КБ-19, у мене один проєкт буде там, Telegram-бот. І мені студент сказав, буде, я зроблю наголос чи упор на штучному інтелекту. Ой, чудово, ви знаєте, буде якась нейромережа, яка бібліотека Python, якісь там рядки коду, і ми там будемо якісь масив даних десь брати. Виявляється, все простіше. Є ж технології, які просто прописують кодом, ви прописуєте доступ до GPT, задаєте в коді рядка свій запит, і видається в цій роботі вже всі ці речі, нібито працює ваша система. Отак зараз вже навіть студенти не замислюються над тим, що це за нейромережа, просто пишуть рядок доступу до GPT, він видає вам все, що потрібно, і це є вже використання штучного інтелекту. Я боюсь, що дійсно потрібно студентам пояснювати, що GPT – це вже готовий продукт. Вам ніхто не розкаже, як він працює, на яких технологіях. І ми повинні орієнтувати в нашій освітній програмі саме фахівців до майбутнього на те, щоб вони створювали свої нейромережі, які можуть формувати нові знання, і ми їх можемо потім в майбутньому використовувати вже як український продукт. Хоча Україна, я дійсно хочу відмітити, в цьому році у нас вона, до речі кажучи, по криптовалюті зайняла третє місце в Європі. А по відкритим даним, друге, не в цьому році, в 2022, а по відкритим даним, в 2022, друге місце після Франції. Тобто, незважаючи на військові дії, Україна показує тренди в IT-технології. Нам потрібно їх якби підтримувати, тому наша освітня програма саме на це орієнтована. Я дякую всім за зауваження і надіюся, що ми продовжимо співпрацю з усіма і будемо надіятися на наш спільний позитивний результат. Дякую. Дякую, Олександр Володимирович.
Дякую, колеги. Дякую всім за згоду взяти участь у нашому обговоренні. Це дуже важливо і нам дуже почесно, що такі люди сьогодні долучилися до цього процесу, сказали нам свої побажання, сказали нам свої зауваження, які ми обов'язково використаємо і обов'язково все впровадимо в дію. Ну, крім дуальної освіти, але в кожному разі ми будемо працювати в цьому напрямку, тому що це дійсно перспективно і реально дуже дієво. Дякую всім. Ще всім обов'язково подякую персонально висланими сертифікатами за участь у сьогоднішньому дійстві. Прошу почитати всі пошти, це буде підтвердження. Ну і сподіваюся, що ви також зможете використати ці сертифікати у правильному напрямку на сьогоднішній день. Хочу вас все запросити відразу. Те, що я говорив, на початку навчального року ми проведемо ще один круглий стіл з вашою, то бажано, дуже би просили вас з вашою участю, щоб ви підтвердили або заперечили, може ваше побажання виникнуть зауваження до нашої програми, що ми озброєні, повністю озброєні, вийшли на акредитацію. Дякую всім, ми сьогодні дуже, як це інформаційних технологій збуває, дуже пунктуальні і чітко, в 31 почали, в 13.01 закінчили. Дякую всім за конструктив, позитив, всього найкращого і спокійного, мирного неба. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. Дякую. До побачення. А фото не зробили взагалі.